Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про таке. Реєстр багатих та впливових. Що передбачає підписаний президентом антиолігархічний закон в Україні? Про це сьогодні говоримо з Віктором Пащенко, політологом, та Олексієм Савчуком, адвокатом. Я вас вітаю. Що ж, пане Віктор, почнемо з вас. Вам слово. Як ви оцінюєте цей антиолігархічний закон і як він буде діяти? Ваш прогноз? Ну, якщо говорити з точки зору влади і з точки зору взагалі національних інтересів, то різні оцінки. З точки зору влади він, звісно, має позитивний ефект. І вже зараз от в суспільних настроях фіксуємо, що люди, в тому числі, я думаю, завдяки цьому закону, задоволені тим, що влада бореться з олігархами. На мій подив, наприклад. Я думав, що там, оцінюючи діяльність Зеленського, будуть більше цінувати ремонт доріг там, і так далі. Але з'ясувалося, що позитивно ставляться і до боротьби з олігархами. Якщо дивитися на ситуацію з точки зору от, національних інтересів, взагалі держави, то ну, я тут належу якраз до числа критиків. І мені здається, що оцінки, підсумкові оцінки цього законопроекту, закону, вірніше вже, будуть балансувати от, між популізмом і авторитаризмом. Навряд він або виявиться неефективним, тобто це буде суто популізм, або ефективним, але не в тому сенсі, в який закладали його організатори. Чому або популізм, або авторитаризм? Ну, одночасно, чому населення наше задоволене, чому громадяни задоволені? Тому що для них це є свідченням того, що ведеться боротьба з олігархами, боротьба з корупцією. Але ну, насправді вона ведеться трішки іншим шляхом. Для цього треба змінювати там, правоохоронну, судову систему і так далі. А таким чином не можна боротися. Те саме, що боротися з екологією, створюючи реєстр тих, хто є порушниками екології, боротися з бідністю, створюючи реєстр тих, хто провокує бідність в країні, і боротися з будь-якою бідою, створюючи законопроект і наділяючи додатковими повноваженнями РНБО. Тобто, з точки зору громадськості, це нормально, це свідчить про те, що влада з цим бореться. І дійсно, там, можливо, поліпшаться оцінки влади. Але чи справить це реальний вплив на зменшення впливу олігархів на поточну ситуацію в Україні? Ну, навряд чи. От дуже дисонують, наприклад, оцінки, про які я кажу, що суспільство задоволене, з оцінками міжнародних експертів, послів і так далі, які відверто кажуть, ну, по-перше, звертають увагу на те, що всім це кинулось у вічі, що в парламенті за прийняття цього законопроекту голосували депутати, прямо пов'язані з українськими олігархами. І вони задаються запитанням, так, а чому вони голосували? Вони, можливо, вони думають, що це буде честю потрапити до реєстру олігархів, або просто не бояться цього. І говорять про те, що українські олігархи – це люди, які, скажімо так, і свої статки, і свої можливості отримували завдяки тому, що використовували якісь шпарини в українському законодавстві. І в цьому законодавстві вони шпарини знайдуть дуже швидко і дуже ефективно. Тобто, якщо дослухатися до них, то це, скоріш, буде популізм. Тобто президент таким чином покаже, декларує боротьбу з олігархами, яка з реальним впливом олігархів на політичну ситуацію в Україні, на економічну, особливого впливу не матиме. Ну, можливо, це завдасть якихось там труднощів, дискомфорту і так далі, але вплив не зменшить. До нас фінансування політичних партій теж прийнято відповідне законодавство, але ну, ми ж розуміємо, що як фінансувалося наші партії за рахунок сірих коштів, коштів, які не підлягають врахуванню, так і фінансуються. Тобто законопроект прийнятий не вплинув, аналогічно і цей не вплине. Друга крайність – це авторитаризм. Теж дуже багато про це говорять. І в першу чергу опозиційні політики, хоча теж низка експертів висловлюється щодо так подібної загрози. І спостерігаючи за тим, що традиційно відбувалося на пострадянському просторі, я теж як політолог відчуваю певну стурбованість, оскільки наділення таких структур, як РНБО, невластивими для них повноваженнями, перерозподіл повноважень і так далі, в інших країнах, від Білорусі починаючи і там до Туркменістану, якраз собою віщувало от, переродження режиму і
посилення повноважень саме президентської гілки влади. Від там Халкмаслахати в Туркменістані і інших. Скрізь таке було, коли створюється якась нова структура або традиційна структура наділюється нетрадиційними для неї повноваженнями. Це завжди вело до посилення однієї фігури і до загальної авторитаризації політичного режиму. Тому дійсно є така загроза, оскільки ми розуміємо, що РНБО за своїм принципом функціонування, за формуванням, за призначенням членів РНБО знаходиться під визначним впливом все рівно президента. І те, що саме ця структура буде і формувати реєстр, і слідкувати за цим реєстром, надає президенту додаткові можливості. І якраз в ході обговорення законопроекту ті пропозиції, які вносились про те, щоб збільшити, скажімо так, можливості і повноваження там антимонопольного комітету, ДБР і інших відповідних структур, вони були проігноровані на користь РНБО. І це створює можливості. Тобто я от про загрозу посилення авторитарних тенденцій в Україні все ж таки говорю як про можливість, не обов'язково це буде реалізовано. Але загроза така є, що за допомогою цього інструменту будуть не боротися з олігархами, а боротися з конкретними олігархами, тобто боротися з тими, хто не є лояльним до влади, або змушувати інших олігархів бути більш лояльними. Олігархи, звісно, не позитивне явище в історії України, в нашому політичному житті, але використання цього інструменту в якості знаряддя боротьби з окремими олігархами – це ще гірший розвиток ситуації. Тому що ми, от, спостерігаючи за політичною історією України, змушені сказати, що запорукою збереження демократії в Україні виступало те, що у нас є ціла низка олігархів, і от білоруські протести, чому вони в підсумку не привели ні до чого? Тому що в них немає такої вольниці олігархічної, і не було нікого з великого бізнесу, хто підтримав би ці протести. У нас завжди знаходились ті, хто підтримав протести, у нас саме тому не відбувалася концентрація влади, не відбувалася такої монополізації влади повної. Тобто це позитивне, це добре. От в нашій, у нас логіка наша політична, вона інколи от дуже така дивна. У нас виявляється, що наявність олігархів виступає однією з причин, чому ми не звалилися на протязі попередніх 30 років в більший авторитаризм, чому жодному з президентів України не вдалося от сконцентрувати в своїх руках абсолютну владу. З однієї сторони, тому що у нас трішки інше суспільство, але не менш важливий фактор – це наявність у нас от олігархів, які, їх не можна назвати опозиційними, просто які не готові змиритися з тим, що президент от буде мати ті ж самі повноваження, які там у Лукашенка або у Сапармурата Ніязова були. Це теж одна з причин збереження демократії в Україні, як би це парадоксально не звучало. Я не думаю, що не можна боротися з олігархами тільки тому, що вони таку функцію виконували. Я думаю, що не треба так боротися з олігархами, як це зараз заплановано, коли все це буде дуже вибірково і не буде боротьба не з явищем взагалі олігархату, а з конкретними, чітко вказаними олігархами. Ми вже це проходили і бачимо, що це веде тільки до перерозподілу ресурсів і повноважень між олігархічними угрупуваннями. Тому, чесно кажучи, сподівань на те, що цей закон буде дуже корисним для України, мало. Є сподівання на те, що він буде, скоріше, неефективним повністю. Але вже зараз дивимося, що з однієї сторони влада завдяки прийняттю цього закону підвищує свою репутацію як боротьби з олігархами, але з іншої сторони вже починаються ці атаки, і це буде черговий аргумент в руках наших зовнішньополітичних, так би мовити, партнерів, звинувачувати українську владу в тому, що вона от авторитарна, і намагатися таким чином владу нашу ізолювати і країну перетворити от на чергового європейського, на чергового нерукоподатного українського президента. Зараз зачекаємо, що скажуть. Вже і так є певна реакція зі сторони європейців, американців на цей закон, але коли його почнуть застосовувати, я думаю, саме тоді ми побачимо якраз набагато більше критичних зауважень. І ще європейські структури, які повинні
здійснити свою експертну оцінку цього закону, теж не сказали свого слова. Дочекаємо ще цієї реакції. Я думаю, що влада трішки промахнулася. З однієї сторони, дійсно, це подобається громадянам, але це буде черговим аргументом на користь того, що Зеленський намагається узурпувати владу, і це буде черговим аргументом для європейців-американців, скажімо так, згортати співробітництво саме з цією владою і шукати тих, на кого можна покластись в Україні. Вікторе, я вам дякую. Олексію, ви вітаю, теж дотичні до політики. Як ви оцінюєте антиолігархічний закон в Україні? Вітаю, Ганно. Сьогодні ви цікавий день обрали для проведення цієї дискусії. Сьогодні день медіа, засобів масової інформації. Я вас вітаю. На мій погляд, цей закон в першу чергу буде стосуватися саме засобів масової інформації і свободи слова. В першу чергу давайте пройдемось по фактам, бо багато хто критикує, хтось каже, що закон добрий, однак мало хто його читав. А в першу чергу потрібно визначитись, про що йде мова. Мабуть, вам це цікаво. Отже, закон визначає так званих олігархів, котрі відповідати будуть трьом з чотирьох критеріїв. Перше – це особа, що бере участь у політичному житті. Про що йде мова? Тобто, якщо особа давала кошти політичним партіям, будь-яку суму, навіть 100 гривень, або допомагала проведенню масових акцій, тобто, якщо ви бутерброди на Майдані роздавали, ви теж приймали участь в політичному житті. Друге, має значний вплив на засоби масової інформації. Це не значить, що ви є власником засобу масової інформації. Не мається на увазі, що у вас є якийсь великий холдинг медіа. Це може бути або маленький якийсь сайт, що визнаний буде засобом масової інформації, або ж навіть ви можете не бути власником, однак ви можете впливати з суб'єктивної точки зору, от як РНБО вирішить, що особа може впливати на контент засобу масової інформації, він вже буде відноситись до цих критеріїв. До речі, один із політиків вже, так би мовити, позбувся засобів масової інформації. Пізно. Пізно, так? Так. Закон вже визначає, що якщо навіть ви позбулися зараз, то це не дає вам можливість уникнути можливість попадання в реєстр олігархів. Третій момент – це у вас коштів активів, що на вас прямо або опорядковано, якось на вас оформлено, більше ніж 2,2 мільярди гривень. Ну, для пересічного громадянина це велика сума, однак якщо ми подивимось на вартість таких середніх заводів, великих регіональних підприємств, то вони дуже часто значно більше, ніж ця сума. До того ж, вартість активів не передбачає, що там є пасиви. Тобто є, наприклад, у вас є квартира, однак вона в іпотеці. Тобто актив у вас на вартість квартири, однак ваші борги перед банком тут ніхто не застосовує і в даному випадку рахувати не буде. Ну, скажімо, щоб було зрозуміло, на мій погляд, навіть мер Дніпра може бути віднесений до олігархів за цим законом. І не тільки він. Бо якщо його опоненти думають, що ура, ми перемогли, тепер нам буде простіше, то вони так само підпадають під цей закон. Четвертий, звичайно, то є монополісти, однак вам не обов'язково бути монополістом. Вам не обов'язково бути Ренатом Леонідовичем чи Ігорем Валерійовичем, щоб стати олігархом за цим законом. Можливо, це дійсно питання розуміння, хто такі олігархи, і розуміння, що їх потрібно трошки відсторонювати від того, щоб керувати взагалі країною в якості сірих кардиналів, можливо, це добре. Однак в даному випадку, як і казав колега, тут є великий ризик авторитаризації країни в цілому. Тобто кому подобається формат Білорусі,
тому, мабуть, цей закон буде добрий. Бо сьогодні головний момент який? Тут немає нічого про суди. В першу чергу, питання, а хто визначає, хто такий олігарх? І цей закон вказує, що олігарху може призначити Рада національної безпеки і оборони. Як ви думаєте, ви можете звернутись до Ради національної безпеки і оборони і сказати, ви знаєте, я от знаю одну людину, котра дуже сильно впливає, наприклад, на вас, як на медіа, негативно, і намагається вам зашкодити. Ви не зможете. Лише органи, що прямо підпорядковані президенту та Кабінет міністрів, можуть звернутися до Ради національної безпеки і оборони, котра визначить, чи є особа олігархом. І це підозріло. До речі, тут може безглуздий приклад, однак нещодавно реєстр педофілів, який запрацював, і внести цей реєстр педофіла, так людину, яку за це засудили, може лише рішення суду. І звідти його прибрати теж може лише рішення суду. Звичайно. Це більш таке демократичне, так, модель. Це засади, головні засади демократії, бо не можна всю владу концентрувати в одних руках. Як ми знаємо сьогодні, Кабінет міністрів повністю підпорядкований Офісу президента. А всі інші органи, там Антимонопольний комітет, СБУ, Національний банк, Рада національної безпеки і оборони, це всі органи, що призначаються прямо президентом. Тобто на сьогоднішній момент, і до цього ж, якщо вам не подобається, ви вважаєте, що незаконно, то цей закон не передбачає, що вас можуть виключити. Виключення з реєстру олігархів так само проводиться Радою національної безпеки і оборони. Тобто завтра, як в тому одеському анекдоті, ви потім підіть, докажіть, що ви не верблюд. І в даному випадку стоїть питання, внесли в реєстр, щодо того. А тепер питання, що після того, як внесли особу в реєстр? В першу чергу, цій особі забороняється будь-яке фінансування та участь в політичному житті. Тобто партія не зможе прийняти ніякі гроші або допомоги, або навіть акцію протесту ви не зможете підтримати, якщо вас включено в реєстр. Тобто сьогодні цей закон призводить до того, що регіональні еліти, котрі мають підприємства, котрі керівники цих підприємств часто приймають участь в політичному житті, входячи в місцеві ради, вони стають олігархами за цим законом. Ну, якщо ж, звичайно, на це буде воля РНБО, бо ви можете туди не попасти. Бо навіть якщо у вас є повністю доказова база, що певна людина є олігархом, ви не зможете ініціювати навіть включення. Ви не зможете звернутися до РНБО, сказати, ось негідник якийсь, котрого потрібно включити, щоб він не впливав на ситуацію в державі або на медіа. І більше того, ці люди не зможуть приймати участь у великій приватизації. Тобто ми сьогодні просто знешкоджуємо з одного боку політичну конкуренцію. Як ми розуміємо, що вибори так само, вони дуже швидко прийде час нових виборів. І в нас не буде політичним партіям на кого спиратися завтра, окрім тих, хто буде підтримувати політику президента. Тобто на сьогоднішній момент цей закон дає можливість знешкодити не олігархів, а знешкодити тих, хто буде вести себе поза лінією Офісу президента. І вивести їх як з політичної арени, так і з підприємницької, бо брати участь у приватизації вони так само не будуть можливості. І тут не є критерієм, що ви ці гроші заробили якось погано. Ви просто їх маєте. Тут в цьому законі не визначено, що ці гроші отримані якимось поганим шляхом, або вони отримані там в 90-х роках шляхом там старої приватизації, там якогось легкого отримання доходів. Навіть сьогоднішні керівники IT-компаній, котрі заробили свої гроші, або інші там компанії, котрі чесно
за своїм розумом, своїми силами здобули ці кошти, вони так само можуть бути віднесені до олігархів. І це дуже смішно. А до того ж, завтра стане питання, що буде з нашими засобами масової інформації. Бо сьогодні більшість з них, вони дотуються. Вони не можуть, ну, вони самі себе не можуть забезпечувати фінансово. І вони дуже часто забезпечуються своїми спонсорами. Питання завтра, чи що буде з цими засобами масової інформації, чи буде в цьому позитив чи негатив, ми ще подивимось. Однак відносини інвесторів до засобів масової інформації може дуже сильно змінитись. Виводи робіть самі. У мене, якщо чесно, більше питань не лишилося, аніж відповідей. Дякую вам за вашу таку повну оцінку. Як я розумію, ви все ж негативно оцінюєте новий закон. Дивіться, на мій погляд, це не антиолігархічний закон. Якщо ми говоримо про боротьбу з олігархами, то потрібно сьогодні дійсно робити судову реформу, потрібно налагоджувати ситуацію в антимонопольному законодавстві та з антимонопольним комітетом. А такі закони на три сторінки, котрі дійсно олігархи, якщо їм буде потрібно, вони їх або обійдуть, або зможуть проговорювати ці свої потреби з Радою національної безпеки і оборони та президентом особисто. Що позитивного може бути, якщо потрібно ж знайти щось позитивне, то цей закон може дати старт розвитку такого інституту, як лобізм, котрий працює в багатьох країнах розвинутих. В Україні він фактично не працює, цей інститут. Ось це може бути стартом, щоб були професійні особи, котрі могли впливати на політику, однак не робити це шляхом такої кількості законів, котрі навіть юристи не можуть, не здатні прочитати. І так само, як і депутати Верховної Ради. Що більшість з них, коли голосують, вони не знають текст тих законів, бо фізично прочитати таку кількість неможливо. Цей шалений принтер, він призводить до того, що ці закони просто не виконуються. Дякую вам за таку вашу оцінку та думку. Сьогодні в наших гостях був Олексій Савчук, адвокат. Говорили про антиолігархічний закон в Україні, як він діятиме і чи є взагалі в ньому сенс. Чи справді він антиолігархічний? З вами була Анна Гребенчук і до завтра. На все добре.